7 по 9 квітня у місті Полтава пройшов чемпіонат України зі змішаних єдиноборств ММА. Спортсмени спортивного клубу «Чернеча гора» традиційно здобули призові місця. Привезли, були 8 спортсменів, і всі 8 спортсменів зайняли призові місця. 3 перші місця і 4 треті місця. Змагання проходили для бійців категорії 18+. Поєдинки були складними, запеклі бої та гідні суперники. Спортсмени сумлінно готувалися і, як результат, першість у чемпіонаті. Кожен спортсмен – це вихованець, який ріс біля мене, як кажуть, з дитинства. І то треба дуже багато років, щоб підготувати спортсмена, щоб підготувати бійця. Серед наших бійців зайняли перше місце. Вони собі вибрали місце на чемпіонат Європи, який буде проходити в Італії у вересні місяці. Але ж ми зараз будемо виступати, ще маємо зараз чемпіонат України по бойовому самбо, чемпіонат Європи по бойовому джиу-джитсу. Тобто ми виступаємо в трьох різних отраслях. Маріанна Скуба вже не вперше виборює золото на чемпіонаті України. Це вже четверта перемога дівчини у змаганнях такого рівня. Це був моя четверта золота медаль на чемпіонаті України зі змішаних єдиноборств. Підготовка пройшла успішно, як я казала, ніяких проблем. Завжди хлопці в залі були, які постійно нас тренуються, теж призери чемпіонатів світу, Європи, України. З ними проводили і спаринги, і підготовку. Тому головне було до змагань, напевно, в цей раз бути готовим морально. Богдан займається єдиноборствами вже близько 10 років. За час спортивної кар'єри здобув чимало нагород. На цьогорічному чемпіонаті у запеклому бою виборов золото у віковій категорії 21+. У мене було 3 поєдинки. Перший бій закінчився болівим на руку. Суперник був дуже важкий з Мукачева, борець. Дуже важкий був поєдинок. Другий бій був із представником Києва. Та дуже був важкий, пройшов всі 3 раунда, закінчився рішенням суддів в мою користь. Це, так сказати, з 3-ї спроби я виграв чемпіонат України з змішаних єдиноборств. Перед тим в мене були 2 бронзові медалі, 2 роки поспіль. Спортсмени розповідають, що найважливіше у спорті – це витримка та самодисципліна. Адже лише наполегливістю та щоденною працею можна досягнути результатів. Кожен аспект потрібно відточувати до досконалості. Найважче у підготовці – це дисципліна, бо без неї нікуди. Це постійно зранку вставати, переборювати себе. Мотивую себе результатом. Тому що тим, яким я можу стати через місяць таких важких тренувань, коли через місяць ти дивишся назад на себе і ти бачиш, що ти там виріс там на голову в якомусь там аспекті там ударній техніці, у боротьбі, у греплінгу, то це дуже мотивує. Михайло провів 3 поєдинки, де переміг усіх суперників та за рішенням суддів здобув золото у своїй ваговій категорії. Спортсмен каже, що одразу налаштовує себе на перемогу. У півфіналі я в першому раунді зробив задушливий прийом. І у фіналі я теж провів 3 раунди і виграв за рішенням суддів. Я завжди налаштовуюся виграти, завжди стараюся багато тренуватися, щоб бути впевненим в своїх силах. Михайло, хоча і молодий спортсмен, проте вже ставить перед собою цілі та впевнено рухається та працює задля їх досягнення. Хочу досягти пояс UFC або Bellator. Працювати над собою щодня та самовдосконалюватися. Саме цьому навчає своїх вихованців тренер Михайло Скуба. Чим більше змагань, тим спортсмен більше росте. Дуже прекрасно, що в цей час робляться по Україні змагання, де наші спортсмени можуть участвувати і закаляти себе в цих видах. Після змагань пройшло 2 тижні. Спортсмени вже в залі. Продовжують інтенсивні тренування. Вже готуються до чемпіонату Європи, що вже у вересні пройде в Італії. Бійці з Мукачева гідно представлятимуть Україну на європейському рингу.